Всім привіт, вітаю! Сьогодні знову у нас вечір або вечеря при свічках. Дякую, хто написав про мій чудовий канделябр. Це антикваріат, я так сміюсь, ну не знаю. Дуже він давно в сім'ї чоловіка був. Ми його відчистили, відмили, і от тепер така краса. Ну, я сміюсь, що ми його включаємо в основному по святах. Вірніше, запалюємо свічки по святах. Зараз ми користуємося в основному налобником, який дуже гарно світить. Ну, і, звичайно, так, коли вечеряємо, то я запалюю ці свічки, і дійсно дуже-дуже гарно і затишно. Так, що ж у мене сьогодні на вечерю? Я в магазин не потрапила, вірніше зайшла в Новус і тільки почала там щось вибирати. Зникло світло, тому успішно всі повиходили і поїхали по домам. І готуємо те, що є. Чоловік сказав нас зжарити картоплі, тому от залишки картоплі, чекаємо сина з практики. І також я зробила рублені курині биточки. Дуже смачно. І зараз ще буду на десерт робити сирники. Тут у мене заготовка стоїть, сирнички. Так що, дівчата, кому цікаво, що швиденько готувати, будь ласка, беріть на замітку. Та ви всі знаєте, що для вашої сім'ї краще в такій ситуації. Ну, покажу, що для котиків зварила легені. Перекручу потім, аби і так буду різати. Ще в мене така квашена капусточка стоїть з картоплею, дуже смачно було. Так, повторно купила оцей напій золоте зерно Дніпро, напій кавовий розчинний, 16 гривень в Новосі. Так що, дівчата, знов нагадую про нього, хто не п'є каву, то цей напій дуже смачний і корисний. Ну і ще для такого інтимного освітлення в кімнаті я використовую от такі лампочки, які купувала в Юску, здається. Вони йдуть на батарейках. Я от в вазу так їх поклала, повісила. І, знаєте, дуже-дуже гарно, навіть якось так по-новорічному вже. І вони непогано дають світло, таке, ну, яке необхідне для того, щоб біля, от, наприклад, дивану, біля ліжка було видно вам якісь такі речі. На вулиці темно, світла ніде немає, падає такий мілкий сніжок, так, як вам його показати? Я ніяк не покажу, от, мабуть, так. Сніжок падає. Тому всім бажаю гарного вечора. Нехай з'явиться світло в ваших будинках. Нехай буде тепло. Нехай буде що їсти. І чекаємо на мир. На добраніч всім. Спокійної ночі. Пока-пока. До побачення.